Розділ 18 Що сказав Кант? Що сказав Сократ? Ніцше, Шопенгавер, Маркс, Малатеста, Спіноза, Конфуцій, Магомед і інші і інші, І всі добрі і злі генії? Все, що вони сказали, всі гуртом, немає ніякого значення. Могутній струс гойднув Максимом. І змусив його не проснутись, ні, змусив зринути з гарячки й опритомнітий. Навколо було й одночасно сизо, що дзвеніли, впавши на землю, видавлені повітрям шиби. В хаті на соломі було тихо, всі вже позникали, і не було нікого. Лише в кутку на полу щось хлипало. На соломі ж лежав тільки він, розпластавшись. Руки йому було наче прибито до землі, а хтось усередині в ньому говорив меланхолійно, гірко, поміж словами визначаючи автоматично, що десь там у темряві впала тяжка протяжка бомба і ще йшли, рокотали по землі луни. Так, все, що вони сказали, не має ніякого, ніякісінького значення, бо не може, ні, не може врятувати людину. Руки й ноги Максимові, ніби хто прикрутив шрубами, ні звести, ні ворухнути, а голова ніби налита свинцем, він її звів трохи. У видавлене вікно видно було, як десь ген там, це за грайвороном, снували безугавно й беззвучно ракети, роблячи тоненькі вогненні параболи в усіх напрямках, одна одну перетинаючи, перехрещуючись. Мовби беззвучний вогненний водограй, так ніби десь там відбувалася велетенська урочистість із тисячами бенгальських вогнів. Максим подивився і поклав тяжку голову назад і лежав у забутті, дрімав. Серед тиші чути було, як шелестіла солома, ворушилася сама ворушилася, наче жива. Максим знав чого. Тож, бо ворушилися вони, супутники страждання й смерті, реальні й нещаслимі, супутники найпередовішої з філософських і соціалістичних систем, воші, вони рухали ту солому, заволодівши нею як переможці. Кант, Шопенгавер, Маркс, Сократ, Руссо, Ленін — Безглуздий калейдоскоп імен крутився в сизій темряві і шелестів, як солома, і не міг нічого порадити Максимовій душі, поставленій над прірвою. Ні, вони не можуть. Вони нічого, нічого не можуть. Хлипання з кутка дійшло до свідомостей, і Максим раптом пізнає, що то хлипала дитина. Мала дитина. Кант, Шопенгауер, Маркс, Руссо, чорт. Максим зробив зусилля, щоб відсунути геть усі ті імена, чуті, читані, обожнювані, що жили колись у ньому по черзі в Ореолі великої слави. Геть, усі вони нічого, нічого тут не зможуть. Вони, носії тих імен, вигадали цілі філософські системи й концепції, але людину. Маленьку людину, її м'ятежну душу, ніякі з тих філософій врятувати не можуть. Перед ним раптом стали інші імена, встали з самої глибини душі. Батько, а що сказав мій батько? Він нічого не сказав, він лише посміхнувся променистими очима, як і син, його маленький син, синок. Які той син сонячного Палермо, які всі їм подібні, оті з малими іменами і великою, як усе світ, душею, і пломеніючою любов'ю в ній, з душею мармурового янгола, повергнутого на землю, всі вони дивилися йому в серце променистими, вогкими від сліз очима, дивилися в самісіньку душу і не давали йому умертий. Це вони не давали йому умертий. Аванті! бриніло десь здалеку, здалеку, а калейдоскоп крутився в гарячковому мареві, і десь хтось, ніби круп'є, відраховував на повен голос Кант, Сократ, Шопенгаувер, Ніцше, Маркс. Стоп! сказав сердито Максим. Аж той круп'є замовк. І Максим по коротких зусиллях очуняв зовсім і закліпав притомно очима. Світало Аванті. промовив Максим сам до себе і встав, немов автомат звівся на ноги. В кутку, на полу, скоцюрпившись під купою лахміття, спала стара жінка, люто чохмарилась у вісні, щось бурмотіла, і більше ніби нікого. А в хаті, господи, така пустка, такий бруд і такі страшні злидні, що навіть Максимові, навіть такому, як він є, ридати хочеться. Максим ступив тихенько крок до полу, йому страшенно хотілося побачити, де ж те дитя, що перед тим хлипало. Ось воно, розкидавши рученята й ноженята на брудні аж чорні подушці. Серед бридкого лахміття спало хлоп'я, заплакане личко рожевіло, посміхалось у вісні. Хлоп'я ніби зраділо Максимові й посміхалося йому назустріч, підклавши кулачок під замурзану сльозами щічку. Максимові нагло, ніби хтось наступив обцасом на саме серце. Він враз круто повернувся і вийшов. Вийшов тихо, щоб не розбудити. І пішов швидко. На дворі стояв туман. Максим радів тій оказії і пірнув у туман як у воду. Десь у тумані стояв гомін і рух, десь, наче зовсім близько, але де саме годі було визначити наче кругом. Туман збільшував звукопровідність повітря і часом, як це Максим знав з досвіду, робив чудеса, переплутуючи відстані і напрямки звуку. Максим слухав ті звуки і думав, що, мабуть, вони доходять від шосе, що на шосе йому не треба виходити, принаймні на цьому відтинку, де воно загиналося дугою навколо Грайворона. Ох цей Грайворон. Там, на тій шосейній дозі. І в тім грайвороні напевно зосередились частини як не тієї, то іншої армії. Максим попрямував знову на ліс. Там, напевно, за ніч відбулися вдячні зміни, та вже й сам туман був чудесною зміною, що радикально зміняла ситуацію Максимову користь. До того ж сніг зачеремів, як кажуть сибір'яки. цебто взявся твердою корою, і по ньому стало легко йти, як по білому асфальту. Максим ішов у тумані по вовчому. Зробить крок, послухає, послухає, зверне ліворуч, зверне праворуч, так маневрував, боячись натрапити на якусь військову групу чи засідку, а чи розвідку. За орієнтир правили йому звуки, яких він уникав, відштовхуючись від них, як від стіни, Ішов туди, де звуків не було. Так, наче він мав зв'язані очі і посувався навпомацьки, пізнаючи перешкоду за її власним звучанням або ж за тим, як вона відбивала чужі звуки. Довго він так петляв і вже почав пізнавати, що ходить по тих самих місцях, натрапляючи на ті самі речі знову знайомі дерева, кущі, горбки, старі сліди в снігу випливали з туману назустріч. Побачив, що закрутився безнадійно. І годі було вже визначити напрямок, куди ж бодай йому приблизно треба було йти, в який бік. Він не міг уже визначити точно ані де схід, ані де захід або північ чи південь. На снігу не видно було власних слідів, а туман був однаковий з усіх сторін і рухливий в усіх напрямках та з усіх боків. Туман не рухався в певному напрямку. Ні, він стояв. І в той же час ворушився, він ніби курився, виходячи десь із землі. Сніг і туман, і розрізнені речі виривали з туману і зникали знову в тумані поодинці. Ішов, ішов Максим і сам незчувся, як раптом опинився на шосе. Він скотився на нього з урвища, оступившись у тумані. Став, послухав, тихо. Ні звуку, ніде поблизу, лише десь подаль, з збоку, чути якусь несамовиту лайку і риб полосків, але на шосе нікого, лише ворухливий туман. Максимові видно було тільки шматочок шосе трішки спереду, трішки ззаду, зліва шосе круто обривалося своїм краєм у молочну каламуть, здавалось, оступись і полетиш у безвість. Праворуч було круте, вкрите чагарником урвище, звідки він скотився. З цього Максим зробив висновок, що він стояв на шосе правильно, лицем саме туди, куди йому треба йти, назад, додому, вірніше вперед додому, і він пішов пустельним шосе. Йти було зручно, бо згори й по добре вкоченій дорозі, лише трохи кололо в ноги. Дрібні крижинки і мерзлі грудочки землі та камінці, але що то було в порівнянні з мукою блукання в тумані, згубивши напрямок? А тут хай хоч сто туманів не зіб'єшся з дороги. Та не зробив Максим і парисот кроків, як спереду в тумані щось забованіло, зарухалося, те щось ішло йому назустріч. Максим нагнувся, ніби поправляючи щось на ногах. Придивився, йшло двоє. Тоді Максим повернувся і, випроставшись, поплентався назад вперед на північ. За ним почулися кроки. Двоє людей доганяли його. Кроки були важкі, немов би в вкутих німецьких солдатських чоботях. Максим плентався поволі, а кроки наближалися швидко, доганяли. Якийсь час ішли поруч. Один був офіцер советської армії, а другий рядовий солдат гвардієць. Офіцер був у чорному кожушку, в смушавій шапці, збитій зі спітнілого чола геть аж на потилицю, і в... Максим помилився щодо німецьких чобіт. Офіцер був у дебелих англійських черевиках. Він тримав у руці револьвера, розмахуючи ним. І раз по раз озирався назад. Солдат ішов з фінкою поготовій, теж спітніли, але в шинелі та шапці у шанці, і теж в англійських черевиках. Вони дуже поспішали. Але, догнавши Максима, стишили ходу і йшли якийсь час поруч, мовчки. А тоді враз офіцер зайшов наперед, скомандував Максимові Стой! і вилаявся. Максим став. Ти чого повзеш, як черепаха сволоч, га? Максим знизав плечима і прохрипів іронично. Хіба не бачиш? Та то, то що бачу. І наставивши револьвера в груди. Ти куди йдеш? Хіба не бачиш? От ти зараз побачиш гад, як я тобі вліплю всі кулі, що є в цьому ось розговорному апараті. Ти куди йдеш, питаю, до німця? Уяви собі, що ні. Я йду до своїх, так як і ти. Офіцер зареготався, а за ним і солдат, тим часом озираючись. Іч ти, а перед цим ти куди йшов, га? Теж туди, куди йти? Що ти йшов туди, а я ось сюди. То тобі так здається, браток. Зітхнув Максим. Що? Що ти мені говориш? Я, брат, бачу, і тебе наскрізь бачу. Максим сумно, глузливо. Можливо, тільки як же це ти йдеш у тумані, а все бачиш? Я от скінчив академію, брат, і ніхріна не бачу. Офіцер покліпав на Максима очима, а тоді сердито сплюнув і нічого не сказав. Помовчав, озираючись. А тоді. Ну, добре, от ми там тебе спитаємо. Ану, лишень, ворушись швидко, марш вперед. І піддав під груди револьвером, аж Максим спалахнув, зупинився, закипів увесь, але стримався, лише подивився в очі офіцерові довгим поглядом і спитав тихо, Ти німців штовхав уже цим. Розговорним апаратом. Солдат засміявся, а офіцер зніяковів і замаскував ту ніяковість з брутальним матюком. «Іди, йди, подивимось, що ти заспіваєш там. Те там було для Максима цілком зрозуміле і не потребувало коментарів. Він ішов попереду і гарячково ворушив мізком, шукаючи виходу з ситуації. Він збагнув свою трагічну помилку. А помилка була в тім, що він говорив із цими аргатами по українському, і з його мови видно було, що він інтелігент, цього цілком досить цим людям, щоб поставити кого завгодно під сумнів і злобно розстріляти й адже ж за це йому все життя зломано Ну, як дійдуть туди, то там знайдуться проти нього і більш конкретні аргументи. А офіцер і солдат підганяли Максима. Вони вже були певні, що впіймали якусь велику рибу, саме виходячи з тих міркувань, що та риба говорила по українському, але не по-простому, не по селянському, а так, як говорять оті найзавзятіші вороги системи, яку вони захищають. Офіцер, мабуть, дедалі більше те розшолопував, щоб сконтролювати, офіцер зупинив ще раз Максима і запитав Чи не якимось начальником поліції був, га? Я, брат, більшим начальником був, відповів глумливо Максим. Я орденоносцем був у Сталіна. «Ге, блюкер он теж орденоносцем був у Сталіна, буркнув офіцер. А от як ти говориш, га? Ясно все, брат, ясно. Ану, марш. І вони його вели крізь туман, десь туди, де знаходилося оте там. Та дедалі офіцер і солдат усе більше нервувалися, вони поривалися йти швидко й могли йти швидко, але їхній бранець не міг. Видно було й їм, що не міг, і офіцер не самовитів, кипів, кусав губи, озираючись тривожно назад і по боках, дослухаючись у тумані. Максим бачив, що його охоронники проймаються все більшою злістю і думав. От набридне їм вести такий трофей, і вони візьмуть та й пристрелять. І все, що їм цим героям, хто з них спитає? А якщо спитає, то ще й похвалить? І ця ймовірність ставала все більш реальною. Та ось ліворуч у тумані з'явилась хата і двір, і ще хата і двір. Стой! скомандував офіцер. Сталий. Офіцер із солдатом підійшли до двору, а Максима лишили стояти посеред шосе. Вони почали спинатися на пальці, заглядаючи через паркан та роздивляючись, що там було в дворі. Потім солдат зайшов у двір, а офіцер командував ним через паркан, щось показуючи та коригуючи. Максим зробив мляво крок уперед, як то при що він босий, не чути ні тупання, ні човгання. Ще один крок, ще один озирнувся. За туманом нічого не видно. Тоді він скільки духу чкурнув ліворуч, у чийсь двір, у садок і канув у тумані, як шах у воді Ідіть собі, хлопці, самі з Богом. Ха. Але тепер, брат, Дудки, щоб я так легко знову вскочив у пастку. Ні, ні. Намагаючись не збитися, Максим садками піднявся нагору і пірнув знову в той ліс, де його двічі вже спіткала така невдача якийсь проклятий, зачарований ліс. Але він, Максим, однак, не мав нічого на вибір ліпшого, та й не вірив він ні в які чари, ні в яку містику, і знову почув той гомін, що його він уже чув раніше попереду, десь там, куди йому треба було йти. Що то за проклятий гомін? І де саме він? Добре, він піде на той гомін. Просуваючись від дерева до дерева, Максим ішов на той гомін, ішов на південь, саме туди, куди йому треба було йти, Ішов просто на небезпеку з відкритими очима, раз її вже не можна було оминути. А як гомін був вже зовсім близько? Максим ліг на черево й поповз ще трохи, а тоді влігся під кущами і так лежав на снігу, під рясними і низькими кущами голоду, напружуючи зір, але за туманом нічого не бачив. Та зате добре чув слух його, натренований як у дикої істоти і напружений до останнього ступеня, чітко вже розрізняв у тому звуковому хаосі окремі звуки. Виразно чув людський кашель і шмаркання, хропіння й фуркання коней, скрип полосків, матюки на різні голоси, окремі слова команди і навіть слова розмови то були військові, Яка ж частина чи що? Вони не рухалися, а стояли над чимось вовтузячися, над чим вони там вовтузилися? Максим проповз іще трохи і знову заліг під кущем. Туман теж уже зрушив і почав котитися під натиском ранкового вітерцю. Він клобочився, ішов то густішими, то рідшими хмарами по землі, починаючи вже рожевіти від сонця. Усі розриви того туману вдарило сонце снопами проміння. Сліпуче освітивши площу перед Максимом. І Максим мало не скрикнув. Просто перед ним, ось тут зразу. Спочатку замерехтіли автомати й манерки, карабіни й рушниці ПТР та багато різної іншої зброї, а тоді вже зарябіли солдати й цивільні, що всю ту блискітливу зброю тримали на ременях за плечима чи носили в руках. Уся лісова дорога, що стелилася перед Максимом, захрясла тими солдатами й цивільними, підводами, хурами на санях і на возах, кіньми, коровами. Максим улип ще дужче в сніг під густими кущами і намагався не дихати вгору, щоб парою не видати себе. Міліція і війська НКВД, відзначив Максим, розглядаючи солдатів і цивільних. Чого ж вони тут? Бач, вони вгналися сюди, мабуть, рятуючи награбовані манатки, і тепер ось застрягли тут, на цій лісовій засніженій дорозі. Понад дорогою стояли розбиті машини, з чого видно було, що тут проходили недавно й інші війська. Виходило, що ця дорога, перетинаючи ліс упоперек, зв'язувала якісь дві великі шляхові магістралі, які йшли обабіч лісового пасма, з окремих чорних поритих плям і розкиданих навколо них порожніх скринь із-під набоїв, як також із безлічі порожніх артилерійських гільз, Видно було, що нещодавно на цій дорозі стояли батареї. Ну, а тепер стоять інші, теж батареї, хури, наладовані геть, як скиртий, якимись селянськими скринями, боднями з салом, лантухами з цукром, з борошном, стільцями, люстрами, кожухами і, напевно, самогоном, бо зі стилю мови було чути, що тут було чимало п'яних. На деяких хурах поверх лантухів з борошном звисали головами й ногами різані корови й свині, а живі стояли тут же, поприпинені ззаду. Нічого собі військо. Солдати й озброєні цивільні, не жаліли ні пожал, ні чужих коней, чи нещасні тварини по чим попало, витягаючи всі свої вози, поодинці з глибокого розмішаного з багном снігу під гору. Випрягаючи коней з одних хур і припрягаючи їх до інших цугом. При тій роботі вони всі тривожно позирали назад і вгору. Вони боялись так, вони дуже боялись. І, мабуть би, давно всі вони кинулися було б у розтіч, та жадібність не пускала, тримаючи їх прип'ятими до цих мішків цукру, бодені з салом, різаних корів і свиней. Що ж робити? Валка була дуже довга, і Максим не мав надії обійти її просто ні зліва, ні справа. Так зліва він взагалі не міг обходити, бо там було шосе, а за ним рівнина. Ба. Він взагалі не мав права ворухнутися. Гаразд так лежати. І він лежав і чекав, потерпаючи, що його хтось тут ось ось надибає. Це гірше, ніж фронт, Ба, та це ж і є фронт, справжній фронт тих таки самих рафінованих грабіжників і вбивць, господи. Та це ж вони весь світ так переснували, різні лише за кольорами уніформ, і немає надії, що вдасться з ними колись розминутися остаточно. Максим лежав, і його душу помало огортав тупий відчай. Невже ж він не пройде до свого порога через захряслий убивцями й муродерами світ? Та що там світ, хоч би вибратися ось із цього лісу? Невже ж він не вибереться з нього живий із цього зачарованого кола? Може ж, там далі просторіше. Туман перекочувався хвилями, то густішаючи, рідшаючи. Але ж настане хвилина, коли туман взагалі зникне. Розстане, підійметься вгору, і він тоді опиниться з ними ось віч на віч. Бо це ж ніяка схованка, це місце, де він лежить. Треба рухатися. Куди? Через дорогу. Її треба за всяку ціну перейти, і то негайно ж тепер. Бо як розсіється туман, то налетять літаки, і ця вся орда розпорушиться по лісу або ж іще гірше. Як на неї нападе інша орда, та що в голубих мундирах. Цього останнього, здається, і сподівалися всі ті, що бабралися на шляху з награбованим добром. Вони виставили варту, поставили кулемети, а інші, навпаки, розклали вогнища й ставали табором, бо вирятування награбованого добра в такій ситуації то довга пісня Далебій. Матюкня, гармидер. А зліва, там на шосе і в тому селі, звідки Максим ішов, уже гули машини, й чути було, як пролітали мотоциклісти. Ні, назад ходу вже немає. Треба переходити якнайшвидше. На щастя, туман густішав. Дочекавшись, нарешті, поки накотить особливо густа хвиля туману, Максим устав і пішов спочатку повільно трохи назад. А потім швидше, праворуч, ішов довго, орієнтуючись вухом на звуки, а тоді круто звернув знову до дороги, ліг на черево й поповз, підповз гущавиної аж до самісінької дороги, якийсь час лежав і слухав, як дорогою проїжджали під води в чвал, цугом, витягані поодинці знизу на пагорб. Нарешті терпець йому урвався. Треба було ризикнути, поки туман устав. Притулившись до дерева, дивився, як в тумані рухалася підвода, оточена солдатами. Ось вона порівнялася з ним, минає, минула. Максим відірвався від дерева і безшумно прослизнув, перетяв дорогу навскоси поза спинами солдатів, пильнуючи йти так, щоб якщо його помітять, була видимість, ніби він іде не впоперек шляху, а повздовж. Разом з усіма, він пройшов, мов тінь за спинами одних, і перед самісіньким носом в других, що йшли з наступною підводою. Це вийшло досить зухвало. Але недарма, мабуть, існує приповідка, що сміливими завжди Бог. Серце йому застрибало. Вже, вже. Та він стримував радість, боячись полухати щастя. А це було таке щастя. Він вирвався нарешті з зачарованого кола. Далі вже стелився ліс, де він буде вільний, як птах, ішов дуже сторожко, поки не переконався, що нікого немає поблизу, а тоді пішов швидше, якнайшвидше, як тільки він міг. Він поспішав до такого місця, до такої точки, де він міг би сісти і нарешті засміятися з радості. Певний, що все найтяжче вже лишилося позаду. Та на всім ходу Максим раптом зупинився. Прокляття. Спереду знову почувся шум, скрип полосків, тюкання на коней, десь зовсім близько і знову ж таки поперек З розпачу Максим ліг на сніг і, розкинувши руки, лежав на грудях, тяжко дихаючи. Потім підклав кулак під щоку і заплющив очі, вирішивши все те перележати Та враз, кліпнувши очима від кінського їржання, Максим подивився і здивовано побачив перед собою таку картину туман зник, і сонце било в очі сліпуче, а перед очима, замість страшної небезпеки, був тільки старенький дідусь із рудою кобальчиною й молодесенька дівчина. Це вони так репіли. Галасували і робили стільки шуму, тягнучи своєю конячиною колоду згори вниз по лощовині, поклавши товстий кінець тієї колоди на маленькі полоски. Посміявшись, Максим устав, потягся навпроти сонця і пішов просто на південь, самою глибиною лісу, навпрямки. Він не мав про що б людей розпитувати, не мав чого просити. Та вже й не довіряв він нікому. Нож запитає, хто в цих людей, чи не бачили вони партизанів? Бачили? Будь ласка, але лови вітра в полі. Він не йшов, він летів, між ним і домівкою було всього якихось 120 двадцять кілометрів прямій. Але якщо добре йти день і ніч і ще день, то він міг би переступити поріг ще до наступної ночі. І він гнав. Снігова кора чи рим розтавала й уже провалювалася. Але то не біда. Провалюючись, він дряпав об краї кори ноги і шурхав часом вище колін, а часом і по пояс. але то теж не біда. Головне, що він тепер був вільний, вільний, як птах. У найбільшій гущавині лісу взагалі не було ніякої кори. Тому Максим тримався гущавини, хоч і було тяжко йти глибоким снігом. Він шукав людського старосліду, щоб іти тим слідом, але сліду довго не траплялося снігова палина була чиста, гладенька, ніде й ніким не потоптана. Нарешті він таки надипав на якийсь слід, до того ж іще й цілком свіжий, а поруч був ще один слід упоперек, і ніби на додачу до тих слідів. Десь раптом татакнула черга і скоростріла. Ого, Максим нашарошився. Та тут треба бути обережним. Хтось тут ходить. Вступивши в слід, ідучи ним, Максим пильно приглядався далеко наперед і по боках, дослухаючись до найменшого шереху. Нерви були весь час напняті.